Комп'ютерні програми, встановлені на тренажер, створюють звукове середовище, що відповідає умовам плавання. Система візуалізації дозволяє відтворювати навколишнє оточення – водний простір, хвилювання моря, образ берегу, навігаційні споруди, надводні і повітряні судна, що рухаються, берегові об'єкти. Реалістично передаються будь-які погодні умови – різні атмосферні явища, час доби, ефекти видимості і освітлення, відображення, відблиски на воді. Усі етапи швартових, буксирних, пошуково-рятувальних, спеціальних операцій відображаються на візуалізації, що робить тренажери виключно ефективними засобами навчання по спеціальних розділах морської практики. Такий тренажер – це перший, який у нас взагалі був з історії існування морських такого. Так, ми використовували подібні тренажери в цивільних закладах, які були. Але цей тренажер, який зараз встановлений, це тренажер, скажімо так, останньої версії, які зараз є фірми, які поставляють такого роду тренажер. Цей тренажер дозволяє використовуватися як для підготовки одиночного корабля, так і в складі тактичних груп. Цих два класи призначені для проведення навчання курсантів, а також відпрацювання навичок несення вахти в електромеханічній бойовій частині, на центральному посту енергетики і живучості корабля. Несення вахти сигнальниками, рульовими, радіометристами та операторами радіолокаційних станцій. Вартість встановленого програмного забезпечення – понад 3 мільйони гривень. Проте навченість особового складу, а відповідно і збереження життя та здоров'я екіпажів кораблів – безцінні. Ми розуміємо, що ошибка в морі вона буде коштувати набагато більше, ніж будь-який тренажер. Тому іменно завдання таких тренажерів – готувати такий особовий склад, щоб він, скажімо, був підготовлений і не допускав відповідних ошибок. Особливо це ошибки при бойовому використанні, які можуть стати, скажімо так, коштувати життям військовослужбовців і кораблів цілого. Своїми враженнями від новинки поділився командир катера «Акерман» старший лейтенант Сергій Харченко. Дійсно відображають реальну картину, яка є на морі, тобто всі порти, всі рекомендовані шляхи, які є на морі, всі відображаються так як радіолокаційним способом, так і на картах, все в електронних картах показуються всі наші маршрути пересування. Також дійсно відчуваємо погоду, от на них можна задавати різної умови погоди, тобто це хвилювання моря від 4 до 5 балів і вище, от, а також дощ, туман. Схвальні відгуки тренажери отримали і від корабельних механіків. Є база, на фоні якої людина вже коли прийде туди, вона вже давно трошки відрізняється, але він зрозуміє, що я вже щось подібне бачив, і там тільки інструкції, щось підучити, ТТХ якихось. І ти далі зможеш повністю повноцінно розбиратися, але ж обов'язково потрібно, щоб був якийсь там інструктор, тренер, старший, начальник, який тебе навчить, який тобі розкаже, який тобі покаже. Тобто, взагалі, от, скажімо так, коли вчишся в якихось навчальних закладах, тебе не вчать бути механіком. Ця програма реально показує, що тобі як механіку потрібно робити. Мені реально сподобалось. Так, складнощі, якісь нюанси, тому що, по-перше, воно все англійською. Я англійську знаю недосконало, достатньо на свій рівень, але дуже цікаво. Отже, тренажери дійсно ефективні та стануть у нагоді при підготовці екіпажів, даючи змогу заощадити час та пальне. У наступному році в планах командування ВМС створити навчальний полігон з боротьби за живучість корабля та закупити інші необхідні тренажери.